У Смілі напередодні Дня працівників освіти, педагогів, ветеранів цієї галузі, керівників дошкільних і загальноосвітніх закладів запросили на урочистості. Всі присутні, звичайно ж, подякували представникам Сил оборони України, що дають змогу працювати, навчати і святкувати. Вшанували хвилиною мовчання і полеглих героїв. Це все їх учні, в яких вкладали серце і душу, давали знання, виховували патріотів. Праця педагогів – це внесок у багато поколінь. Виховання маленьких українців розпочинають вслід за батьками працівники дошкільної освіти. Хочу низько вклонитися кожному з вас і всім вашим колективам, вашій особі за ту кропітку роботу, за те натхнення, за ту душу і серце, що ви віддаєте цим дітям. З 24 лютого 2022 року взагалі вам стало дуже важко. Особливо зараз, з 1 вересня, коли ви відкрили двері очно. Тому вам низький уклін. Ну і всі решта, дорогі освітяни, мої колеги, якщо так можна. Знаєте, це свято – це покликання кожного з вас. По-перше, я вам хочу всім подякувати, що ви всі тут. На ваші плечі не тільки ваші сім'ї, а й ваші колективи, тому що тут еліта міста зібралася. Кожного дня ви з цим лягаєте і встаєте, як робити, що робити, куди йти, що надавати. І оцих «що» кожного дня збільшується, збільшується, тому що ви з кожним днем стаєте мудрішими, розумними. І лише розумна і мудра людина може сама собі поставити питання «що». Тому я вам за це всім дякую. Шановні ветерани педагогічної праці, я з вами починала з усіма працювати. Низький уклін вам за те, що ви є, за те, що ви робили і робите далі. Нинішнє покоління освітян, директорів шкіл, вчителів, повірте, вони дуже класно і суперово зараз в ці часи тримають освітній фронт. Вони роблять все, щоб наші діти були розумними і найкращими. Прийміть, будь ласка, від міського голови, від цієї нашої команди напередодні такого чудового свята найкращі побажання. Хочу побажати, перш за все, миру. І щоб оце свято Дня працівників освіти було останній раз під час війни. День працівників освіти. Це свято мудрих, сильних і, я не побоюсь сказати, самих відважних людей. Тому що саме ви, педагоги, робите все можливе для того, щоб наша з вами країна була сучасною, розвиненою. Ви навчаєте наших маленьких українців, ви вчите їх бути розумними, творчими, інтелігентними, ерудованими і просто бути людяними. За це вам величезне-величезне спасибі. Сьогодні дуже багато колишніх випускників, вчителів шкіл стали на захист нашої батьківщини, займаються волонтерством. І своїм прикладом вони показують всьому світові, що ми по-справжньому сильний, відважний, справедливий і вільний народ, тому що ми – українці. Сьогодні в цьому залі знаходяться ветерани освітянської Ниви. Вам особливе вітання з нагоди Дня працівників освіти, тому що ви дуже багато зробили для нашої освіти. Ви заклали її фундамент. Сьогодні свої вітання я передаю всім педагогічним колективам і всім працівникам освіти. Церемонію нагородження розпочали з вручення премії Казимира Заремби. Для лауреатів, що саме вони були відзначені цією нагородою, стало сюрпризом. Тож цьогоріч це директор гімназії імені Василя Трохимовича-Сенатора Леся Бойчук та директор школи номер 3 колегії
колегіум Олена Золотоверха. Також на урочистостях було вручено чимало подяк Смілянської міської ради та виконавчого комітету. Адже освіта Сміли завжди була і є на теренах області на високому рівні. Наше місто завдяки досягненням педагогів та їх учнів знають не лише на обласному, а й на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Гарна підготовка учнів підтверджується перемогами на олімпіадах, конкурсах, спортивних змаганнях. У святковій атмосфері були відзначені як окремі педагоги, керівники навчальних закладів, так і колективи шкіл, дошкільної, позашкільної освіти. Пошанували з нагоди свята й ветеранів педагогічної праці. Кожен, хто завітав цього дня у святкову залу, запевняв, що дуже радий знову опинитися у родинному колі освітян. Шановні дорогі колеги, дуже радий бачити всіх, зустрітися, подивитися кожному в вічі, дещо згадати. Не завжди нам приходиться збиратися. Я хочу сказати велике дякую всім організаторам нашої з вами зустрічі. От себе хочу вам сказати, що ви всі дуже поважні особи. Ви виконуєте надзвичайно важливу місію у житті. Я вам вдячний за те, що ви вибрали іменно оцю стежку освітянську. Вона надзвичайно важлива. Говорять, що думки матеріалізуються, а мрії збуваються. Моя мрія збулась. Хоч і пройшло 3 роки, але мрія побачити вас отак всіх, ну так сталося. Тому я зараз, дивлячись вам в очі, я хочу подякувати. Подякувати за спільну, плідну працю. Ми працювали, ми творили, ми досягали, ми мали успіх, ми мали перемоги, хоч було складно. І зараз непросто. Вітаємо завжди в осінні дні бабиного літа і з Днем дошкілля, і з Днем працівників освіти. І хочу побажати, мабуть, як і кожен хоче, миру, спокою, дочекатись довгоочікуваної перемоги. У святковому залі було море обіймів, подяк та привітань. Така згуртованість смілянських освітян є дуже цінною. Багато зусиль для підтримки вчителів, керівників педагогічних колективів докладає і галузева профспілка. До свята теж готували приємні подарунки і ветеранам, і працівникам освіти. Несподіванкою стала вища нагорода Федерації профспілок України для голови профспілки працівників освіти Сміли Наталії Сташенко. Можливість привітати сьогодні і Наталю Володимирівну, і вручити їй нагрудний знак Федерації профспілок України, профспілкова відзнака. Тримаю в руках нагороду. Дуже приємно. Дякую, Петро Васильович. Нагорода Федерації профспілок України – це одна з найвищих нагород. Відзнака профспілкового життя профспілці віддала майже 41 рік свого життя. Спасибі, ця нагорода не тільки моя. Це нагорода кожного з 32 первинних профспілкових організацій нашого міста. Це ваші заслуги, це і оздоровлення дітей, це і наші соціально-економічні заходи, це і ваші участі у всіх наших профспілкових діяннях. Низький вам уклін. Всі виступаючі у святковому залі завершували свої слова побажаннями миру і перемоги Україні. Адже це нині найбільша мрія українців. Освітяни також хочуть вчити учнів у звичних класах і групах. Та ніколи більше не спускатися в укриття і не чути звуків сирен. Та треба триматися і продовжувати працювати заради майбутнього нашої держави.